Бачу. Жона теж на фуру хоче вчитися. Я за спеціальністю агроном. І зараз я президент Біодинамічної асоціації України. І якраз у нас була ідея, така ініціатива створення для органічних фермерів свого логістичного центру, щоб ми економили трошки на логістиці і самі доставляли їжу в міста, да, від ферм. З третьої на четверту, стоп! Це єдина машина, яку я... Ви знаєте, що в сільському господарстві зараз найбільше забирають чоловіків з сільського господарства. 60% вже у нас нестача кадрів, саме чоловіче. І ми розуміємо, що ми стикнемося з тим, що не буде кому їздити і довозити такі от невеликі, може, відстані, але вони необхідніші. Є 15 написано. Там вони кажуть, що вони не... До двох. Це каска. Насправді тут все автоматика. Да. Дівчата на деяких преміум машинах можуть позаздрити. Ви знаєте, я думала, що буде важко. Всі так вважають, що це чоловіче. Да? Насправді нічого важкого. Тобто це був стереотип, що дівчата взагалі що це щось важке. У зв'язку з тим, що багато чоловіків походило на фронт, були вакансії, мене взяли. Творча професія. Ти працюєш з технікою, ти працюєш, ти бачиш, як вона до тебе відзивається, ти знаєш, що от щось не так, ти прийдеш і щось зробиш, і воно запрацює. І інтересно з людьми общатися, це цікава робота. І можу стати на лопату, підмітати, кидати лопатою, грибсти. Все, що можу, все, що треба, це я можу стати і робити.